Далі ефір продовжимо разом з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, з нами на прямому зв'язку. Ми будемо говорити про гуманітарну ситуацію на окупованих та деокупованих територіях і можливості для евакуації. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! 4 березня у Львові відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Ви представили нову стратегію з ВПО. Розкажіть нам, в чому її зміст і що нового в стратегії? Це, власне, нова стратегія, яка передбачає декілька етапів. Від першого етапу, коли людина приймає для себе складне рішення евакуюватися, і до крайнього етапу, коли людина приймає рішення повернутися на територію, цю місцину, звідки вона виїхала і, так би мовити, проживала в населеному пункті. Отже, на сьогодні ми маємо декілька пріоритетів. Якщо в 2022 році пріоритетами було евакуювати людину і швидко її стабілізувати, адаптувати, дати все необхідне, то цього року у нас пріоритет саме інтеграція в приймаючі громади і підготовка до повернення. І ви знаєте, от чуєш не один раз від людей, які і донині під обстрілем не хочуть виїжджати, що їм просто лячно, де жити, за що жити. От яка нині ситуація із працевлаштуванням саме переселенців? З працевлаштуванням ситуація складна. Уряд має програму «Є робота», вона дійсно працює. Десятки тисяч людей допомогли так один одному, і уряд допоміг їм влаштуватись на роботу або стати підприємцями, самозайнятими, або найняти на свою маленьку локальну так швейне підприємство або інше декілька людей. Однак, якщо взяти суху мову статистики, серед усієї кількості внутрішньо переміщених осіб 66% не мають роботи. І що найгірше, 70% – це жінки. Так? Зараз на наших жінках тримається тил. І ми чудово розуміємо, що жінки мусять, рівно як і всі інші, але в основному, так, ми зараз говоримо про жінки, про жінок, мають мати роботу. І от нашим пріоритетом у 2023 році зробити так, щоб координація між урядом, ОВА, місцевими територіальними громадами була як найтіснішою, щоб все, що ми можемо, і все ми, те, що ми формуємо як політики, було закладено в місцеві програми підтримки. Щоб кожна жінка, чи чоловік, чи юнак, який хоче влаштуватися на роботу, отримав таку можливість, і держава йому цьому допомогла. Пані Ірино, от ви своїми колегами, міністрами в уряді, ви обговорюєте, а які нині спеціальності, які напрямки в промисловості або в аграрному секторі треба розвивати, створювати, можливо, робочі місця, у цю взаємодію міністерств, щоб активізувати? Які професії могли б вирішити це питання, спеціальності? Віце, ви ставите дуже правильне питання, і ми дійсно обговорюємо. Є міністерство освіти і науки, які мають програми перекваліфікації. Так? До прикладу, на базі наших профтехучилищ, наприклад, Рівненська область має прекрасну програму перекваліфікації, де вони допомагають нашим ВПО, наприклад, стати жінкам-швеями. У нас є величезна потреба в легкій промисловості, так? Є величезна потреба шити і допомагати нашим Збройним силам. І на сьогодні швеї, як то кажуть, наші золоті руки дуже потрібні. Рівно як і IT-сектор, до прикладу, є робота, програма передбачає мікрогранти на перекваліфікацію, на навчання в IT-секторі. І це теж дуже важливо. Або, наприклад, є сфера самозайнятості. До 250 тисяч дає уряд тим людям, які хочуть створити своє маленьке, умовно, там, підприємство, назвемо, чи перукарню, чи пекарню, чи кав'ярню. Щось маленьке, що могло б прогодувати їх і їхню родину, або ще, якщо вони наймуть людей, додаткова буде інвестиція від уряду і від місцевої влади. Тут можна привести, в приклад, Львівську область, Чернівецьку, Івано-Франківську. Якраз на Раді регіонів я називала їх і дякувала за такі програми для релокованого бізнесу і для підтримки бізнесу, які наймають наших ВПО на роботу. Переселенці – це люди, які втратили дім, а коли ми втрачаємо цю опору, фундамент, наш рідний дім, це дуже важко психоемоційно. У вашій стратегії психосоціальній підтримці ВПО, яке місце надається і що мається на увазі?
Дійсно, одне з пріоритетів, один з пріоритетів – це саме напрямок психосоціальної підтримки. Ми маємо дві категорії – це деокуповані території. Там теж дуже необхідно відкривати центри психосоціальної підтримки, які будуть яким таким, знаєте, хабом, куди людина може прийти. І окрім психологічної підтримки отримати і юридичну, і адміністративну підтримку. Та навіть, що казати, поскаржитись так, на сусіда, на владу, бо ми всі живемо на територіях, ми знаємо, що життя триває, і людям потрібно мати оцей зв'язок з представниками і влади, і обласної, і місцевої, і розуміння, що треба змінити на краще. Це один напрямок. Інший напрямок – це програма психосоціальної підтримки наших ВПО. До прикладу, я не знала до недавнього часу, але психологи підказали на одній з таких робочих нарад про те, що людина, яка переїжджає, яка тікає від обстрілів і переживає такі обстріли певний час, тікає на більш безпечну територію, їй потрібен великий час, щоб адаптуватися і почати навіть думати про працевлаштування. Ви будете здивовані, але психологи кажуть, що до 4 місяців потрібно середньостатистичній жінці працездатного віку, щоб вийти з стану такої стресової ситуації і почати думати, як рухатись далі, як жити. І оцей стан потрібно перебороти. Потрібно, щоб люди не відчували себе самотніми. Оці програми під егідою нашої першої леді. У нас є національна програма ментального здоров'я. І, власне, напрямок психосоціальної підтримки ВПО – це той напрямок, який я буду брати і відповідати за нього в нашому уряді. Нині і Україні в цілому самотужки важко впоратися з цією війною і вистояти. Міжнародні партнери, ви на конгресі у Львові казали, що розраховуєте на їхню допомогу. А про яку допомогу йдеться? Ми домовились з нашими міжнародними партнерами, що цього року підтримка наших ВПО буде не меншою, ніж у 2022 році. Це дуже важливо, і дуже важливо, щоб вони тримали своє слово. У нас є хороша координація. Ми розуміємо, що роблять вони і які їхні пріоритети. Вони знають, що робимо ми. І от такі стратегії, які ми зараз презентуємо, є, власне, тим дороговказом і для них, і для нас. Ми координуємо свою діяльність разом з ОВА. Я їжджу Україною, вже переїхала всі регіони, і всюди ми проводимо наради саме з залученням наших міжнародних партнерів, щоб вони розуміли, що ставить собі за завдання ОВА, якими є проблеми в територіальних громадах, чим вони можуть допомогти і де можуть підставити плече, а де уряд може справитись самотужки. Де ОВА може справитись самотужки? Отже, основне – це координація. І я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам. У нас справді хороша співпраця. Величезно їм за це дякую. Пані Ірино, я дякую вам за те, що ви знайшли час доєднатися до нас і за ваші ініціативи, бо дійсно наша сила в єдності, і ми маємо підтримувати тих, хто нині слабший. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.